8 на годинниках. Це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями і далі розкажемо про найголовніше. Окупанти поновили артилерійські обстріли на сході країни. З важкого озброєння 122-го калібру били в районі Новозванівки на Луганщині. На інших ділянках вели вогонь із мінометів та гранатометів. Загалом за добу 19 ворожих атак. Одного військовика поранено. І сьогодні вночі найманці відкривали вогонь двічі. Минулося без втрат, повідомили у штабі. Важке озброєння зафіксували спостерігачі ОБСЄ на території зруйнованого аеропорту Луганськ. Йдеться про 7 установок «Град», таку саму кількість гаубиць «Гвоздика» та зенітно-ракетних комплексів «Стріла». Загалом 39 одиниць важкої зброї. Серед них – гармати і танки. Ці види озброєння заборонені мінськими домовленостями, і російські найманці мали їх відвести. Масштабна пожежа на Харківщині. У селі Васищеве спалахнув склад підприємства із вирощування печериць площею 500 квадратних метрів. За попередньою інформацією, горіли пластмасові ящики. Згодом вогонь перекинувся на покрівлю. Щоб загасити його, рятувальникам знадобилося 4 години. Обдертий фасад, дірявий фундамент, пічне опалення і вбиральні на дворі. У таких умовах навчаються діти в прикарпатському селі Небилів. Наша кореспондентка побувала в тамтешній школі. Її матеріал далі. Гірське село Небилів. У його центрі, обабіч дороги, 3 корпуси школи. Цей корпус побудований у нас у 1906 році. Власне, дуже високі. Ну, коридори темні, бо то, що у нас вікна на обидві сторони, коридори такі темненькі. Ну, але так півбіди. Дуже високо, просто зато тепла не вистачає. Холодно і в цьому корпусі. Схожому на хату-мазанку. Нині тут навчається більше, як 70 дітей. Ця штукатурка вже з руками повністю відпадає. Ми її зробили так, колись було косметично, воно знову відпало. Фундамент треба обливати обов'язково, тому що там внизу пусто. Іде холодне повітря і підлога, звичайно, холодна. Найскладніше учням зимою. Температура в приміщеннях не піднімається вище 15 градусів. У люті морози навчання доводиться припиняти. Опалюють у класах і досі пічками. Ми самі топили, самі дрова приносили з дому. Топили. Мусили якось. Грубки старі, самий корпус старий, підлоги зі діри. Та й холодно. А ще немає води в вбиральні на дворі. Та відмовитися від цього корпусу школа не може. 76 дітей в даний період часу, якщо б ми закрили корпус, немає де дітися. Двозмінне навчання чому не підходить? Тому що доїжджають учні із Слободи Небилівської. Навіть в першу зміну вони закінчують навчання о 4-й годині. Старий корпус ще довго служитиме, переконує директорка, якщо його капітально відремонтувати. Однак наразі гроші вибили тільки на перекриття даху, заміну вікон і утеплення підлоги. Щоб підключити електроопалення, потрібно 30 тисяч гривень. Їх пообіцяла виділити місцева влада. Та якщо не злити фундамент і не утеплити фасад, тепло втрачатиметься, пояснюють учителі. А в управлінні освіти не приховують. До кінця року за ці роботи не братимуться. Виконувати зовнішні роботи вже, напевно, занадто пізно, але у першочергові завдання цей об'єкт буде включений. Ну і питання там ще стоїть, є кошти обласного бюджету зараз буде, що ми зробимо, підведемо воду і внутрішній туалет. У тому старому корпусі, аби діти не бігали через дорогу. Окрім ремонту старих корпусів, батьки та вчителі мріють про розширення школи. Адже в кожному класі зараз більше, ніж по 30 учнів. Коли це стане можливим, прогнозувати не береться ніхто. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. А батьки учнів в одній зі шкіл Запоріжжя вийшли на протест і на кілька годин заблокували рух автотранспорту. Вони вимагали, щоб поруч зі школою встановили світлофор. Чи почули їх чиновники, дізнавалися мої колеги. І так кілька годин. Нервують водії, нервують пішоходи. Перейти дорогу невозможно. Третій клас, а ми водимо, тому що ми боїмося відпускати дітей. Конфлікт виник через пішохідний перехід на вулиці Юності, що в одному з мікрорайонів Запоріжжя. Терпець людей увірвався, коли кілька днів тому тут в черговий раз просто на зебрі збили дитину по дорозі до школи. Я лично тільки була в лікарні, я бачила стан дитини. Дитина приоткриває очі, плаче, болить голова, їй роблять укол, засипає. Більшість з учасників акції – батьки учнів 88-ї школи, розташованої поруч. Вимога проста – встановити світлофор та покласти навколо школи лежачих поліцейських. Ми почали дану ініціативу років 6-7 тому.
это отписки с различных организаций, начиная с администрации обл. Райадминистрации, заканчивая полицией и другими службами, ну, допустим, там, дорожним департаментом. Это отказы по нашим прошениям. Встановлення таких об'єктів на цій ділянці дороги недоцільне, відповідають чиновники. А этот знак дорожний закрит деревом, його не видно, що там. І нет ні одного знака школа, діти. Діти, ні одного знака, ні з одної сторони, ні з другої сторони. Якщо до них не дослухатимуться, батьки погрожують масштабнішими акціями. В п'ятницю буде масове перекриття, буде у того, у того і у тута. Якщо до п'ятниці ніяких не буде дійсно. Смотрите, давайте ми зараз не будемо ставити умови сотрудникам поліції, що ви будете перекривати. Ми розуміємо вашу проблему, давайте її вирішити цивілізовано. Місцеві чиновники обіцяють вирішити питання. Следующую сессию будем просить деньги срочно на установление светофорного объекта. Все. Я сейчас только мы, районная администрация, мы бюджетная как бы организация. Мы можем только заказать, а депутаты могут дать. Лише після почутих обіцянок люди звільнили дорогу для машин. Тепер чекатимуть рішення міськради. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запоріжжя. США розширили санкційний пакет проти Росії. Обмеження стосуються близького до російського президента Путіна олігарха Євгена Пригожина. Заходи спрямовані на 4 організації, зокрема так звану фабрику тролів, 7 осіб, 3 літаки та яхту. Усі вони пов'язані з Пригожиним. В американському Мінфіні зазначили, покарали російські суб'єкти, які намагалися вплинути на проміжні вибори у США 2018 року. У російському МЗС з приводу нових санкцій США заявили, дадуть відповідь. У Сенаті США зажадали розслідувати зв'язки між українською владою та штабом Гіларі Клінтон під час президентських виборів 2016 року. На думку членів республіканської партії, факт допомоги з боку іноземної держави був розглянутий не досить докладно. Сенатори попросили генпрокурора Вільяма Бара дати відповідь, чи триває відповідне розслідування, а якщо ні, пояснити причину. 30 вересня адміністрація Трампа почала вивчати записи електронної пошти десятків нинішніх та колишніх вищих посадових осіб. Осіб Держдепу, з яких надсилали листи на приватну пошту колишньої держсекретарки та суперниці Трампа на виборах Гіларі Клінтон. Влада Греції евакуювала з табору мігрантів на Лесбосі 180 людей. На проблеми перенаселеного прихистку звернули увагу після великої пожежі та заворушень, що сколихнули його напередодні. Від вогню загинула жінка, ще 17 людей постраждали під час пожежі та у сутичках, що зчинилися після трагедії. За словами правозахисників, нині у таборі «Марія» мешкають понад 12 тисяч біженців. Це майже у 6 більше, ніж передбачено. Грецький уряд, що зібрався на екстрене засідання після інциденту, постановив, до кінця наступного року країна депортує 10 тисяч мігрантів, а також зміцнить свої кордони та посилить морське патрулювання. Щонайменше 3 людей загинули в Анкарі. Там автобус зніс зупинку громадського транспорту. Трагедія сталася в районі Мамак. Усі загиблі чекали прибуття автобуса. Постраждали також 3 його пасажирів. Чому водій не впорався з кермуванням, з'ясовує поліція. Співала для душі, а підкорила інтернет. Зіркою соцмереж стала безпритульна американка, яка виконала арію з опери Джакомо Пучіні у метро Лос-Анджелеса. Відео опублікував міський департамент поліції, воно миттю стало вірусним. Лише за кілька днів набрало понад 300 тисяч переглядів. ЗМІ розшукали і виконавицю, це іммігрантка з Росії Емілія Замурка. Вона розповіла, мріяла про сцену, проте лишилася навіть без даху над головою. А в метро полюбляє співати, бо там неймовірна акустика. Іспанські підводні археологи показали дивовижну знахідку. На морському дні біля узбережжя Майорки вони виявили 100 добре збережених амфор. Завантажений ними римський корабель затонув близько 1700 років тому. Що перевозили у цьому посуді, поки що невідомо, це має з'ясувати експертиза. Натрапити на підводний скарб дослідникам допомогли місцеві мешканці. Вони виявили на одному з пляжів керамічні черепки незвичайної форми.
Українка Ярослава Магучих виборола срібну медаль зі стрибків у висоту чемпіонату світу з легкої атлетики. Першість відбувається у Катарі. 18-річна спортсменка подолала позначку 2 метри 4 сантиметри і встановила світовий рекорд серед атлеток віком до 20 років. За крок до медального подіуму опинилася інша представниця України – Юлія Левченко. Вона завершила чемпіонат на 4-му місці. Нехай остання новина у випуску надихне вас на досягнення цілей сьогодні. Побачимося о 9-й.